Ми бачимо, що переважно всі ті, хто голосували за закони 14 січня, їх вже не хочуть брати в списки. Чого ти думаєш, що вони, це не їх свідомий вибір? Чого ти так думаєш? Тому що це видно по результатам, що їх можуть взяти хіба що в опозиційний блок або в комуністи. Де лідери самі голосували. Ну так, де, власне, ці партії голосували. В сильну Україну, яка відколо, по суті, була частиною партії регіонів, та Тігіпко, який спочатку злив свою партію, потім вирішив знову її робити сильною. В інші партії їх брати, в принципі, не хочуть. Вони нікому не потрібні. І це приклад такої, по суті, де-факто люстрації. Не за законом, бо, нагадаю, що відповідно Конституції не можна встановлювати обмеження, прямі обмеження, щоб забороняти людям балотуватися до парламенту. Але це саме чинне, коли людина брала участь в ганебному явищі, яке було в Україні, яке було одним із ключових моментів під час Революції Гідності, і її люди не хочуть бачити. Та є запит, величезний запит громадськості, що якщо включать в ті партії, які якби позитивно сприймались на Майдані, хоча б одного, та навіть по одному Трошенко в блоку Петра Порошенко вже виникає багато питань. Є одна людина? По-єдиному. Є, але ж я можу тут доповісти, якщо можна, от про ситуацію з Атрошенко, тому що після того, як ми звернули увагу на такого кандидата зареєстрованого, зі мною зв'язався власне пан Атрошенко, який є чинним народним депутатом, і він стверджував, що його голос є технічною помилкою, що там він мав щось підписати за регламентом, а він не підписав, тому він вважав для себе результати електронного голосування недостатніми лише, і так далі, тому подібне. І наразі нас наявний скан про те, що 1 жовтня він написав заяву з проханням пояснити технічну помилку, як він називає результати свого голосування за закон диктатури 16 січня, та виправити її. Ми слідкуємо за цією ситуацією і, власне, подивимось, чим це закінчиться. Тобто депутати згадали про технічні помилки через 7 місяців після голосування. І коли дійшло до виборів, і коли вже був піднятий достатньо великий інформаційний шум, почались заяви. Ми, власне, планували від Руху Чесно оприлюднити такий от рейтинг, як ми називали? Прозріння. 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 Хто коли написав заяви про те, що він відмовляється від голосу. І до одна речі, справа, коли людина про це написала одразу, в перші ж дні, такі теж були. Були. Мірошниченко, якщо від не помиляюся. Про Мірошниченко невідомо, до речі, дата того, коли він подав свою заяву. А були люди, які писали в липні, в серпні, в жовтні. Там, серпень, Лабазюк і так далі, тому подібне. А є ще такі люди, про яких ми зараз продовжуємо з'ясовувати ситуацію. Зокрема, це волинські мажоритарники. Пан Івахів, який нам надсилає зараз, він дуже обурений тим, що ми посилаємося на дані на офіційному сайті парламенту. Він вважає, що його слова та публікація має більшу юридичну вагу. І він нам надсилає наразі копії своїх звернень до Голови Верховної Ради, починаючи ще коли ним був Рибак. Типу, ці заяви з проханням з'ясувати, чому так пораховано голоси, не було розглянуто вчасно. І ми продовжимо за цією ситуацією також спостерігати.